священник Назарій, настоятель храму святих апостолів Петра і Павла в Чернівці Садовому. Скажіть, будь ласка, як часто взагалі проводяться такі заходи хресні ходи? Хресні ходи нашої єпархії відбуваються з благословення митрополита нашого Данила. 18 числа, тобто сьогодні, відбувається хресний хід у село Васлоївці, 8 числа цього місяця у Шипинці, Свято-Преображенський чоловічий монастир. Є інші хресні ходи, які, знову ж таки, з його благословення звершуються. Скажіть, будь ласка, з якої нагоди взагалі організовано цей хресний хід? Хресний хід сьогоднішній, тобто до Свято-Преображенського жіночого монастиря села Васлоївці, звершується з нагоди престольного свята, тому що завтра і храм, і свято в тому монастирі, але той монастир побудований на садибі митрополита Євгена. Тому він, якби хресний хід уособлює як храм і свято, так само вшанування пам'яті першого митрополита Буковини Євгена Гарного.